Ми вже третій курс, і нам потрібна клініка для того, щоб відпрацьовувати практичні навички для нашої майбутньої професії. Півсотні студентів медінституту вийшли з вимогою до депутатського корпусу про передачу з комунальної власності в державну недобудови, розташований на вулиці 3 Слобідській, 49/10. Керівництво Чорноморського національного університету імені Петра Могили планує створення там університетської клініки. Дмитро Реме, студент третього курсу, навчається на лікаря загальної практики. Це перші 6 років. Далі обиратиме вузький профіль, каже, практика в новій клініці може полегшити вибір. Відкриття саме в місті Миколаєві клінічної лікарні є досить необхідним, бо у нас рівень медичної освіти і рівень медичної допомоги в місті на дуже низькому рівні, на жаль. І наша, так би мовити, місія декілька років створити потужну базу для лікарів і потужну базу для медичної допомоги в місті. Клініка не нам потрібна, а клініка потрібна місту нашому. Це по-перше. По-друге, клініка потрібна нам для того, щоб ми своїх студентів мали змогу навчати сучасним методам лікування. Це вже третя ланка, це спеціалізована медична допомога, до якої може залучитися будь-який громадянин нашого міста і області без попередньої записи у свого лікаря. Тобто, звернувшись в університетську клініку, він не втрачає час на розвиток будь-якого захворювання. Проректор університету Микола Клименко говорить, вирішують це питання протягом останніх 3 років і жодного разу його не виносили на сесію. Ми б хотіли цю клініку добудувати власним коштом, але, звичайно, там дуже великі потрібні гроші, і ми будемо звертатися і потім до держави через наше міністерство, і до інвесторів, до спонсорів, до меценатів тощо, щоб добудувати, потім її обладнати, цю клініку, як нашу університетську клініку, щоб далі ми там могли мати різні відділення, розташувати там різні наші клінічні кафедри, які б навчали наших студентів. На пленарному засіданні після виступу Миколи Клименка миколаївський міський голова Олександр Сінкєвич закликав депутатів включити питання до порядку денного. Тим часом там критично сказали, що працюють ці документи, проведеться на завтра сесія, комісія, і далі там на наступному пленарному засіданні будемо приймати це рішення. За включення питання передачі недобудови проголосували 24 депутати. Цих голосів недостатньо для прийняття рішення. Депутат міськради Олег Солти затребував офіційні дозволи від Міністерств освіти та охорони здоров'я. От буде, коли письмо от Міністерства здравоохранения будет письмо от Міністерства образования, тогда мы сядем и нормально примем решение. Пока на сегодняшний день мы им навязываем, примите свою державную власть. Мы навязываем. Насколько я понимаю, что ни от одного министра, ни от одного, ни от второго нету этого обращения. Почему? Потому что у них не предусмотрено финансирование на этот заклад. Точка. Олександр Сінкєвич говорить, планує візит до Кабінету міністрів України та разом з заступником міністра освіти Романом Гребою обговорить передачу будівлі університету. У нас вже буде рішення, яке б відвисило 20 днів робочих, згідно закону про доступ до публічної інформації, яке буде узгоджено з усіма законами та підзаконними актами, і яке ми внесемо в порядок денний сесії і зможемо його проголосувати. Катерина Балеєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.